Так, то які плани у нас сьогодні на польот? Це щоб підірвати їх спочатку, а потім спалити їх нахуй. Побачив вампір. Ого, дрон. Це як ігра. Помста у моєму ДНК. Заряджені тіпи, лиш дайте нам БК. Не треба тут релоуду, треба нам бекап. Спорядження готове, брат, падаю пікап. Залітаємо в посадку, то летимо удар, заплати мідроти, плати готові, не маємо галь. Скидів нам мотили, так що шуміти магай. Суміш все запалює, її то не минай. Ми тут, на своїй землі. Єсть далекий, будеш в петлі. Чуєш гол, летить вампір. FPV, у нас тут безлім. Як не крути, так кордон нас один. На кожного ворога маємо орієнтир. Моя земля безцінна, плати, я ракетир. Здеру з тебе шкуру прах, відправлю у вир. 7 одиниць техніки підірвалося на нашому мінуванні. Потім всю цю техніку просто спалили дронами. Пішов, є? А ну, що там, брат? Ти не втукнувся. Живий? Бля, водичка, ти що? Виходиш в поле, виносити, доставляти вампіра, ну типа, до взльота, на взльотку. А від бліндажа ти метрів 20-30 і в цей момент починається обстріл. Це саме жорстке. Ти не знаєш, що робити, куди ти бігти. Чи рятувати дрон, чи себе, так? Ні, тільки себе. Знайти бабу Ягу, вичислити, де баба Яга. Це все одно, що я не знаю. Знайти склад з золотом, бля. Це для них знайти вампіристів. Для них страшно, капець. Це як для нас побачити танка, отак метрів 20 від себе під з буквою З. Це для них почути в небі бабу Ягу. Третій раз за цей рік купаюсь в річці. Ні, я думаю, як був так не купався. Давайте я подаю, ви слажуєте ящики. Інженерний. Останні приготування до виїзду на бойову роботу з розрахунком вампіра. Насправді цей короткий період доїзду на позиції, він один з найнебезпечніших, оскільки саме в дорозі дронщики найбільш вразливі, оскільки поближче до лінії фронту багато ворожих дронів. І поки ми не спустимось в укриття, нас можуть бачити, нас можуть вражати. І вже було кілька випадків, коли по цих хлопцях відпрацьовували. На щастя, реп справлявся. Як буде цього разу, побачимо. По нам чи ні? А ну, подивіться на... Та від того, що давай, що то летить? Справа. Та то ж Мавік, блядь. Ти заїб, Захаром, тебе на. Ото що це літати спереді тут. Всякі Вадим. Це капот. Уїхало над машиною зверху щось, блядь, поняв, що. Ілі прильот був, ілі та хуйня взорвалася, блядь. Вікно відкрите було, на ліве вухо свистить, блядь. Це і водій, що на нас висадив? Да, нас висадив і поїхав, і за ним полетіло одразу. Ми вчора, коли заїжджали сюди, нам працював 120-й, тому сьогодні поміняли маршрут. І чим швидше, тим краще. Залог успіху.
як кажуть у нас, бо люблять казати, бистрі ноги получать. Після того, як нас його один раз під кунг, з цим самим водителем, у нас згоріла машина. І ми заїжджали. Після того кожен раз, як перший раз, блядь. Все, заходи на цвіт. Що будемо робити? Приходимо. Зажигалка могла уїхати. Да, детонация. Или автомат. Тихо. Что ты, блядь, дергаешься, начинаешь сократился? Адреналін пиздец, і не знаю, що робити. Йобись, теж не варіант. Ми по кругу горимо. Починаю от цього дерева таке. Гуманітарна місія. Пацанам нашим на передовій позиції гуманітарна допомога, водичка. А то що по-другому невозможно. Не доїхати, багато з собою не донесуть же, як заступають. Приходиться дронами, що і хорошо. Бутилка трохи спускається, щоб як падала, не лопнула. Опускаємося як можна нижче і доставляємо посилку. Товариш у нас там є, так казав, каже, я не знаю, щоб ми без вас робили. Тільки якби так не в цьому місці і не в цей час, пиво б так лучше десь на пляжі їм закидали. Холодне. А не це все. Подсветите, да? Та ну, желательно. Тура, підсвіти. До цієї позиції ніяк не доїдеш, не дойдеш, не доїдеш, нічим туди воду не завезеш. Хорошо, що є вампіри, яким можна це доставити. Та тяжка ситуація на цій позиції. Трошки хлопці погоріли, спалили їм бліндажик. Негодяї. Всю воду вони випортили на те, щоб потушити. Ну, а ми поповняємо їм запаси. Та ти чув, що ці астрологи, типу, говорять, що типу, в нас не буде зими. Да, блін. Не зими, а весни не буде. Що? Натурі. Типу буде літо і одразу зима. Ну, це на картах нагадали, чи що? Ні, ну ці астрологи там А проводили ти якісь... пам'ятаєш, як банка казала, що в книги, 2012-му буде типа... кінець світу? Ну сьогодні тільки почався цей кінець світу. Ми в ньому участь приймаємо. Так, то які плани у нас сьогодні на польот? Це що, підірвати їх спочатку, а потім спалити їх нахер. Другого їм не дано. Будемо мстити їм. За те, що вони по нам стріляли сюди. Ще я перший раз побачив вампір, їбать. Ого! Дрон. Тільки десь в книжках на малюнках бачив по телевізору.
Я випросився, щоб мене відправили на учебу. Довго, звісно, і нудно просив, але випросив. Дуже мені цікаво було, дуже хотів навчитися на ньому працювати. Мені було це дуже сильно цікаво. В основному таке стараємося, де більше бачимо всякого хлама, досок і тому подібне. Стараємося запалювати його, аби у підписів було менше укриттів. Начало положено. Тільки якби це начало було положено трохи раніше, щоб побільше його запалити. Ось щойно повернувся борт з виліту. Бачимо ушкодження. Куля влучила в один з гвинтів. На щастя, дрон зміг повернутися, але навряд чи сьогодні вже зможе продовжити роботу. Дрон великий, шумний. Росіяни вже знають про його роботу, тому активно протидіють. Бліндаж. Який красивий розсвіт, братан, знімай його. Що, хлопці, як ночка? Запікайся. А це не запікуй. Все, пойдет. Кажи, такі ночки. Живі, слава Богу, а то все. Це пізд. На, візьми на Ляснуло нормально. Я, короче, вона, знаєш, як стояла? Получається, лицом в тил, в ліву сторону. Я, короче, як пішов до баток, до цього всього дивитися, його не видно. То ти кажеш, подивіться, що там з маштою. Я виходжу з бліндажа, дивлюсь, а там, ну, отак, типу. Я кажу, машті, походу, Ми востаннє говорили так предметно і довго в Бахмуті на початку 23-го року. Наскільки з тих пір ваші можливості в контексті дронів змінились? Ну, станом на той момент, коли ми були в Бахмуті, ми могли проводити розвідку одним екіпажем БПЛА, це в основному в денний час доби. Максимально там десь 1-2 скида з того самого Мавіка. Ну і в принципі все по можливостям. Був один міномет 120-й, один 82-й, і в основному всю роботу робила піхота наша. Вони сіються всі. Зйом в сторону перемоги 4-ї. Зараз на відкритій місцевості. Просто, блядь, давайте їх і стрілкотньою добивайте. А зараз? Ну, починаючи з самого простого, це розвідка, це скиди, це мінування, це дальня розвідка, це нанесення вогневого ураження і по техніці противника, по артилерії, знищення живої сили противника, логістичні функції, ну і то саме навіть елементарне, це виведення полоненого з поля бою до нашого переднього краю. Я скажу, за цей період, відколи ми тут, ми вже знищили тільки живої сили десь в добрій кількості цілого механізованого батальйону. По техніці, по артилерії це вже більше 200 одиниць, якби це немало. Це саме на цій ділянці? Так, це от за цей період часу, що ми тут. А от в цьому загальному результаті, який ти озвучив на цій ділянці, яка доля припадає на ураження і знищення завдяки дронам? Та ну це 90% знищення всього, це завдяки дронам. Або дрони, або мінування за допомогою дронів. Ну, це реально 90%. За весь період, відколи ми тут, я пам'ятаю, що в піхотних там боях, штурмах
Наша піхота десь вбила до 10 чоловік противника, не більше. Все решта роблять дрони. Це місце зберігання наших боєприпасів, які вже є готові, з яких також робляться ще певні боєприпаси, скиди, то саме мінування, осколочні боєприпаси на FPV, зажигалки на вампіри. Це фугасний боєприпас, яким досить непогано розбирати бліндажі, укриття противника. Це перероблені боєприпаси вже на FPV. Тут, в принципі, є все, з чим ми працюємо. Виглядає такий промисловий масштаб. Я б не сказав, що це щось таке маленьке польове. Якщо в великих форматах великого підрозділу, який буде займатися чисто цим, це десь приблизно на, я не знаю, на 2 неділі. Це не так і ж багато. Для підрозділів ударних дронів це тепер необхідність, чи це просто ваша така була візія, що треба самим це робити? Ні, це необхідність і без неї ніяк, бо то, що, я ж говорю, під кожний дрон, під кожний FPV, під кожний великий бомбер потрібно готувати боєприпаси. Найкращий боєприпас – це той, який зробив ти сам під свої потреби, під свої можливості, під свої технічні характеристики кожного дрона. Так, розказуй, що ми зараз бачимо. Це зараз ви бачите процес виробництва запальнички для Mavic 3. Запальничка – це запалювальний боєприпас? Так, да, запалювальний боєприпас, який скидується там, допустим, на будівлю, де засіли там окупанти. І всякі такі різні бліндажі, укріплення. Це для цього її треба зварити? Так, да, різні інгредієнти, тротил, морська суміш. Давай не будемо зараз рецепт видавати. Ні, я не все, я тільки 2 інгредієнти, сказав, там ще 2 є, решту не буду говорити. Так він виглядає, так? Так. Да. Це вже практично готове, сюди просто вкручується запал, льотчик його прицепляє на скид, витягує чеку і полетів скидувати. Ми зараз перебуваємо на так називаємій лабораторії. Тут виробляються боєприпаси різного типу, як на вампір, на Mavic, запальнички і також на дистанційне мінування. Чому виникла потреба в такому місці? Ми намагаємось, грубо говоря, компенсувати це, так як на них мало боєприпасів і централізоване виробництво їх ще не налажене. Ми таким чином компенсуємо цей недолік. Тут виготовляється боєприпас фугас, так називаємо теж на Mavic. Пресується пластична вибухівка, додаємо гексоген і третю речовину не буду казати, так як це є секрет маленький наш. Це в банках з-під енергетики, так? Так, Non-Stop Energy. Хлопцям, ті, що росіяни, їм дуже нравляться. Символічно. Символічно. Добавляє їм енергії, вони дуже біжать хорошо. Які масштаби вашого виробництва? Хоча б приблизно, щоб люди розуміли, про що йдеться. Та буває по-різному. Якщо на Mavic, то це, допустимо, 40 фугасів в день ми можемо зробити. Також ж точно і осколочні боєприпаси, і переробка акумулятивних всяких з РПГ, птабів, тих же ж. Загальна цифра в день – це явно більше 100. Так. Да. Більше сотні в день десь бере боєприпасів різного типу. Зараз проходить процес переробки обичного пострілу з РПГ на скид, на вампір кумулятив, на інерційний накольник. Ось це вже воно готове до використання. Це з вампіра? З вампіра, так. Це по яких цілях? По легкоброньованій техніці, кумулятивний заряд, можна вгатити ним. Що тобі в цьому подобається? Та як воно горить, вибухає. Це саме в цій роботі саме найцікавіше. Ти якось переглядаєш потім відео з результатами роботи? Ну, звісно, льотчики ж скидують нам результати наших боєприпасів.
Що тоді відчуваєш, коли бачиш, як твоє дітище працює? То це непередаваєме ощущення. Ого. Це раніше використовувалася як авіаційна зажигательна бомба, а зараз ми їх переробляємо під скид на вампір. Ось така вона от з виду. Що вона здатна? Спалити машину вщент, склад з боєкомплектом ворожий, склад з спально-мастильними матеріалами. Може навіть і бліндаж. Багато в тебе їх? 4 ящичка. Це справжній скарб. Це, звісно. Зараз переробимо, дамо пілотам і, мабуть, вночі будемо палити. Зараз виїхали на іспитати ЗАП 2,5, ОЗП, попробувати, як воно горить чи не горить, зажигалку на Mavic і фугас на Mavic. Зараз будемо спробувати, працює воно чи не працює. Це стандартна процедура, тобто перед тим, як ви пробуєте його в бою, ви випробовуєте? Так, ми його випробовуємо на полігоні перед тим, як його пустити в масове виробництво. І якось потім вже коригуєте? Так, да, коригуємо, там може якісь нюанси, може не загоріться, не сработать щось, тоді вже коригуємо, переробляємо його і пускаємо далі в производство. А прикинь, таку на FPV-шку замутити. Ні, таким можна, да, їх штучки 2-3. Димон, треба спробувати на FPV-ку таку зарядити. По ідеї, повинна була і ця, і желізо з гранати згоріти. Яка температура до горіння? Десь 1500 градусів. Ну, коротше, результат нормальний. Ні, свої задачі вона робить. Все вийшло. Значить, тепер пускаємо цю в масове производство. Зараз. Горить! Зайдись! І дуже охуєнно. О, зараз нормально цей, як його, бенгальські огні. Все працює. Все. Ні, ще не все, вона ще не догоріла. Стоїмо на добрячій такій відстані від боєприпасу, але жар відчувається навіть тут. Справді, складно навіть уявити, що відбувається на позиції, куди дрон скидає таку запальничку. Ну ось зараз такі можливості з'явилися в БПЛА і ними активно користуються. Оп, іскорки кидає. Ні, це що на ямі. Тут з діалопа. Що це було? Це саморобна вибухівка. Огонь. Чуть як 120-го приходив. Ну, так і земля м'якенька, да, стала? Диви. Диви. Непоганий результат, кажуть хлопці. Щоправда, визнають, що трохи переборщили з вибухівкою. На майбутнє врахують, але ми так стояли метрів за 30-40, відчули. Рецепт цікавий. Це ж наймощний фугас, який ми зробили для наших БПЛА Mavic. Зараз ми його продемонструємо в дії, як він працює. Твоя, як ти казав, улюблена рука? Улюблена ігрушка. В чому її сильні сторони? В її потужності. Багато таких вже було зроблено і відправлено на передову? Та около 1000, мабуть, да? Та більше. А може навіть і більше. Ми їх не вважаємо, просто робимо, відвозимо і все. Ні, ну це посерйозній. Ну по звуку примерно так же ж і перед цим, як ми вибухівку їбали, да? Тільки там 2,5 Тільки кілограма. там було 2,5 кілограма, а тут 600 грам. У вас купа різних об'єктів, які працюють виключно на пілотів. Тобто це і деталі для боєкомплекту, і розробка самого боєкомплекту, і майстерні. Чому ви цим займаєтесь самі? Ну, це елементарне. Сьогодні працювали, там, чи для прикладу, позавчора працювали
FPV, впав ретранслятор, розбилась коробка на ретранслятор, треба вже бігом і терміново. Встали, загрузили 3D-модель, загрузили на принтер, поставили на друк, через годину віддрукували, поставили, зремонтували, все, працюємо далі. Тобто ж ти не впираєшся в якісь обмеження в часі чи ще в чомусь. Все можна відразу тут робити. Приїхали на тренування мавікістів, які працюють зі скидами, і почав розпитувати, наскільки складно попасти у ворожого піхотинця, який пересувається. А потім думаю, а чого про це говорити, якщо можна спробувати і побачити все на власні очі. Відтак, зараз будете свідками дещо незвичного експерименту. В головній ролі буду я, оскільки сам його придумав, і полягатиме ця роль в тому, що я вдаватиму себе ворожу піхоту, яка намагатиметься втекти від скиду. Так, тепер я буду рухатись, поки що повільно, але все одно це ускладнює значно задачу пілоту. Подивимось, наскільки він буде точний цього разу. Зараз план влучити по рухомой цілі. Для этого нужно немножко кидать наперед, рассчитывать, догадываться, в какую сторону он пойдет. Это не так просто. Так. Добре чую, як він за мною летить. Ох, і неприємний ж це звук, скажу вам чесно. Навіть усвідомлюючи, що все це, по суті, гра і боєприпас не бойовий. Не горю я бажанням повторювати. Так, скид відбувся. Зараз глянемо, наскільки далеко він впав. Ну, цього разу, мабуть, метрів 5, не менше. Если бы я хотел бы результата, то 300 точно было. Я бы отработал бы наперед. То есть и шел бы, обычно ходят они как, есть какие-то дорожки, стежки, и ты примерно уже запоминаешь, когда долгое время на одном и том же месте летаешь, знаешь, где они ходят, ты уже рассчитываешь, знаешь, куда он может пойти. И поэтому это, даже той посадки, есть все равно посадки на топтанной дорожке, где они ходят. И ты примерно видишь где-то, допустим, норку, какое-то укрытие, по-любому он туда забежит. Кидаешь на нее, и в этот момент он как раз туда и идет, и все. А як загалом, які загалом є в піхоті варіанти, якщо їх в полі застав Мавік? Тобто, що зараз вони можуть спробувати зробити? Бегать вот это, только змейкой туда-назад. Вот это и как-то вилять, выкручиваться. Пытаться тянуть время, чтобы я сделал сброс, потому что батарейка у меня. В любом случае мне нужно делать его. Или как делают еще второй вариант, это смотреть на него. Я біжу, припускаю, для пілота це найскладніше. Хоча для мене теж. Именно так они и бегают как раз. Это недолго. Легкие тоже не бесконечные. Потом он будет идти, смотреть вверх. Да, вот именно так они и делают. Вообще один в один. Посмотрел, побежал. Так, отже, скид у мене. Здається, цього разу він упав найдалі. Ну, звісно, десь так я і очікував, оскільки коли ціль рухається швидко, та ще й по довільній траєкторії, то пілоту складно наперед зрозуміти, куди скидати. Не всегда это получается. По такой цели не всегда. Тобто порада всім, хто тікає від мавіків, бігати швидко? Да, но если у меня есть батарейки, то я еще погоняю. Потому что запыхается, станет, в любом случае станет. Если нету рядом укрытий, то спешить не буду. Посмотрю на батарею, не буду спешить. Та рано чи пізно він все одно зупиниться? Конечно, все они останавливаются. Бачив на відео теж, ти залітав кілька разів в люки. Це така, вірніше, скидав люки, боєприпаси. Це ж вони взагалі малесенькі. Наскільки складно потрапити в таку дірку? Очень сложно, особенно когда этот люк немножко подзакрытый. Это не бывает такого,
что ты с первого раза. Бывает, приходится тебе несколько, а то и больше раз вылетать на эту цель. Опять же, в надежде, что там будет БК или да что угодно, чтобы был какая-то детонация. В чому загалом сильні сторони саме от скидів з мавіків? Чому ти для себе вибрав от таку саме спеціальність? Я для себя выбрал, потому что был по другую сторону, и для меня Как пехотинец? Да, как пехотинец. И для меня это была дизмораль. Да и вообще это такое, что они не давали, просто не давали даже не то, что там в туалет сходить, а просто даже подышать свежим воздухом, выйти из того блиндажа. Главное интерес, главное, чтобы это нравилось. Ты должен этим жить, как бы, и вот кайф получать. Мне, допустим, я получаю кайф на позиции, когда вот работаю. Мне нравится это, и уже прошло сколько времени, мне до сих пор это нравится. Я не хочу там не переходить там какую-то другую, там ни в FPV, там ни вампир. Мне вот нравится это. Ти згадував про останній штурм, коли було 9 одиниць техніки, і говорив, що роль дронів в цій відбитті цього штурму була ключовою. Можеш сказати трошки детальніше, чому? 7 одиниць техніки підірвалося на нашому мінуванні. 1 одиницю техніки підбили з протитанкового ракетного комплексу, 1 одиницю техніки, яка тікала, її наздогнали FPV-дронами. Потім всю цю техніку просто спалили дронами. Великим бомбергером здійснювалось мінування, а вже в день, коли розвиднілось, на світанку вже почали літати і наші маленькі бомбери, і FPV-дрони, ну і просто на рівному місці спалили всю техніку. 9 одиниць техніки з 9, я рахую, що це хороший результат. Було використано, якщо я не помиляюся, 5 FPV-дронів, і 5-м було спалено славнозвісний їхній танк Т-90М «Прорив», який вартує зараз $4,5 мільйона. І 5 FPV-дронів – це $2,5 тисячі. То я думаю, що це ефективно. Просто піхота, можна так сказати, просиділа на сигареті, подивилася на то все з окопа, сказала, все, ок, нормально. Основна задача наших операторів – це зберегти життя наших піхотинців, які знаходяться на передньому краї. Оце сама основна задача. Якщо піхотинець приходить з позиції живий, здоровий, не заморяний, який за якийсь певний період часу, який виконував завдання на передній позиції, ні разу не стрельнув, то це багато про що значить. Це святині підрозділу «Фенікс» підвал FPV. Тут вся підготовка проходить. От початку, як приходить дрон, є свої люди, які настраюють дрони, потім прошивають їх, паяють щось. Далі у нас стол знаходиться, там, де тренуються нові пілоти, літають на симуляторі. Далі у нас іде клітка після симулятора, яка ось тут знаходиться. Тут вони вчаться держати баланс, мікроконтроль. Ограничена зона, в якій треба робити якісь дії, наприклад, зависання, або пригати з досточки на досточку, робити розвороти, вчитися держатися в очках. А він має вже щось знати, щось вміти, чи ти можеш з нуля прям вчити? Прямо з нуля. Ми нове покоління прямо з нуля. За 8 днів вже 2 перших поїхали на позицію, і з них 1 2 зміни назад уразив гармату. Це уровень, я вважаю. Це тут склад БК, я так розумію, такий невеликий? Так. Да. Чи це великий? Ні, це мало. Інженера, які роблять снаряди, нам приводять сюди. Вже готові снаряди, які ми просто беремо на позицію. Що з цього всього, не знаю, тобі найближче до душі? Еска. Чому він тобі найбільше подобається по роботі? То він легкий. Тобто з ним можна далеко залетіти? Так, далеко залетіти. 20-26 літаємо спокійно. Ні, 26 не спокійно, але 20 спокійно можна долетіти. Скільки вже таких відніс на позиції? Я думаю, штук 800 вже десь. 800? Надо прыгать на стволово, надо прыгать. Тоже там идет стартный механизм. Дай бог, удача будет на твоей стороне, ты пробьешь щиток, и твоя дальше полетит на стартный механизм.
Приїхали на імпровізований полігон для тренування пілотів БПЛА. Сьогодні займаються FPV-шники. Замість боєприпасу використовують ось таку пляшку з водою. В принципі, вона цілком підходить, оскільки головна задача, щоб майбутній пілот зрозумів, як поводитиметься дрон і як керувати ним з додатковою вагою. Зараз глянемо, як це працює. Піднімись вище. Що то не виходить? Не спіши. Це ж не надскоре завдання. Я не можу розвернутися нормально. Попробуй вправо, вліво, в яку сторону удобно. Попробуй в другу. Делав сферу на симуляторі чи ні? Та не дуже, так в мене теж виходить. Ну, так треба ж тренувати, щоб виходило. Ти сильно швидко літаєш. Влад, що скажеш? Оцінка яка? 2. Він сам себе оцінив. Над чим треба працювати? Над плавністю. Плавно літати треба йому навчитися. Він дуже сильно різко дергає стіки. Сильно різко дергає його, кидає по сторонам, він його не може впіймати. І він, виходить, не він літає, а дрон у нього сам літає, він ним не управляє просто. А скільки ти вже літаєш? То вже рік. Не набридло? Так воно ж, інтересно. Ні, просто набридло тим, що постійно все те саме йде. Ну. А як якась з'являється нова прикольна цель, там, далі кудись так полетіти далеко, то це вже інтересно. Вначалі мені навіть радувався, як я залітав в якийсь підвал. Як там вбив підка, то вже підвал якось став неінтересний. Як в'їхав першу пушку, якась вже і то приганяти якась вже неінтересна, інтересно далеко полетіти ту пушку. Як догнали машину, то вже якісь пушки надоїли, машини круто, але ти їх ходиш, ті машини, це складно. Ми обично машини зустрічаємо в тилу у них. Військові волонтери, лікарі ДСНС і ще багато інших відчувають стрес. Зміни свої підгрузки, коли бачиш ТЦК, все своє життя боятись, доля сикуна. Тут нема нічого такого, я людина теж свідома. Мій економічний фонд, тому сижу частіше вдома. Мої податки це ЗП військовим. Не бачу сенсу бути до війни готовим. І якби тут не говорив, багато в чому винні ми. Носіями влади є народ, то не вони. Не говори мені, що з цим не можеш що зробити. Для кого щастя, кайдани, для когось вільно жити. А? Хорош. Да, спасибо. Це ти сам писав? Да. Это я занимаюсь творчеством. Вот там вот стоит где-то выкопанный миномет. Я должен в него... Я понимаю, что сейчас на уровне деревьев, как только я буду заходить в пике, у меня отбьет картинка, да. И мне резко в этот момент говорят: стой, подожди, там слева ящики, в БК. Я вот так вот закрытыми глазами так вот чуть-чуть доворачиваю. И прикинь, смотри. По памяти, и попадаю, короче, там куча ящиков было. Начали тушить, оно начало бутылками поливает, оно начало детонировать, взрываться все, лес загорелся, нахуй. Думаю, повезло, нахуй. Дивись, так як же їде, дивись. Їде, тачка їде. Давай, задирай. Включи запись, Андрюх. Давай, 130. Він підкареться, буде щось учуйов. Що ти не чую? По-любому їдуть. Хуй слухають, як ти. Да, ускорився, дивись. Так доганяй. 320 метров. Вот. Ага, 356 метров. Пропустил все. Я тебе видео покажу, все, седай. Да. Влад, не Роздавиш. Обережно там. Кілометрів 400 метрів. От сюди. Значить, іде тест нового ретранслятора. Буквально 5 минут назад лінію пройшов. Командир дав ціль летіти в район Світлодарська. І в цей момент, як ми до нього долітали, побачили там ЛАД, легковий автомобіль. І це був шанс його відбити. І в нас це вийшло. Ми хочемо досягнути в першу чергу безпеку для пілотів, бо їх дуже мало. І ми хочемо подальше тягнути пілотів від лінії фронту, і цим, що ми далі їх тягнемо, можна використовувати більш потужний ретранслятор
який буде намного ефективніший, ніж сидіти прямо перед самою лінією фронту. Привіт. Давай, Шахтар Динамо. Шахтар? Угу. Ну давай. Добро пожаловать на Донбасс-арену. Погода здесь снежная и все готово к началу матча. Диви. Ну. Та чого не б'є, ге? Верхній пас дає, алло. Як забити гол? Ніяк. На яку кнопку нажимати, блядь, так нечесно. Диви. Ти позориш Шахтар. Опа. І дивися зараз опять. А зараз мощний удар буде, дивись. Ой, мощніший удар. А це взагалі правда, що люди, які добре грають, або принаймні, які мали досвід гри, їм простіше літати? Наверно, да. Не такий дерев'яний. Ну да. Є ті, що беруть пульт, коли трясе його з тим пультом. В основному, коли беруть пульт, то у них на столі остається вода. Коротше, ну нерви, там, ще стрес, там, бояться проїбати. І пульт мокрий береш, як будто з річки він вийшов, блядь. Береш, як на ньому літати, то трешик. Я колись ще як на мавіках літав, діда типу, вчив літати. Ну як діда, годів 50. Ну це вже для дронів дід. Він сів з дроном, я такого ніколи не бачив. Сів, просто дрон висить, треба просто вліво, вправо. Отак, тобі. Я колбаси, кажу, що таке? Ото над первим завжди так. Завжди руки трусяться і все, вони... А ти пам'ятаєш свою першу ціль вражену? Да. Можу сказати? Побіг, виставив собі дрон, сразу сів за пульт. Тоді Сеня каже, поверни антенну, я побіг, віддав пульт новенькому, новенький летить до п***ера. Я забираю у нього пульт. Хуй. Роз'їбала його. Ну, розорвала, ногу оторвала, нога полетіла. Рваніна. Да. А то перший 200 був. Ну, перший він, напевно, найбільше запам'ятовується, так? Да? Ну, так. Да. І як, ну, тебе було якесь, типу, усвідомлення, типу, я людину вбив? Щось таке було, якісь думки? Ну, це як ігра. Це як ігра. Ну, ти ж не бачиш, що воно там произошло, на самом деле. Видно ж картинка, блядь, і все. Такого немає. Даже розуміння, що ти людину вбив, воно якби то в ігрі, блядь, стрілялки, то ж саме. Надо ще этот кантер електронний, наверное, купити, да? Ка? Кантер електронний. Це що таке? В смысле, що? Не знаєш, що таке кантер? Кантер? Кантер. Кантер? Да. Ні. Що? Понятно. А що це таке? Я така з крючком, щоб важить, блядь. Бедзвін. Я понял. Як у вас називається хуй крючком, щоб важити? Ваги. Вон, бачиш? У вас бедзвін. Не, на Черкащині кантер. Це було реп? Ага. Та все, батарейка сіла. Ой, прям перед пушкою. Яй. Що це за хуй? Она в маск-сетке. Біля веток установлена. Угу. Там то основание. О, открылся доступ. Ой, по-моему, хорошо. Угу. Там сейчас должен ветки раскидать и попал, короче. Де ви заховалися? Кого вбивати, якщо всі втекли? О, заїзд. О, сьогодні часто заїжджаємо. О, торчить. Хорошо. Ой, хорошо.
Влучання це хороше. Прорвався сквозь ветки. Я боявся, що на ветках розрив буде, проскочив. На конкретно цій ділянці фронту, як позначилась ваша робота за останні місяці? Що змінилось? Вже майже місяць ми не бачили техніки противника, яка їде до нашого переднього краю. Піхота противника не ходить, вона бігає. Бігає далеко. Перед нашими там передовими позиціями немає піхоти противника. Наше мінування як кістка в горлі для противника. Противники по перехватам ниють, що їм постійно мішають дрони, що їх постійно знешкоджують наші скидчики, що наші FPV без перестанку літають над ними, їх контролять, бачать і не дають їм будь-що зробити. Привітали і кажете, особі, яка вас нагороджує, служу українському народові і самостійно стаєте на своє місце. Отримуєш зброю. Одну, зачем по несколько берете? Сказал 2. Хай буде дві. Хай буде 2? Окей. І коли вітаєшся, ти передаєш монетки, поняв? Отримуєш зброю, Ага. передаєш монетки. Типа так, да? Привітання. Все. І служу українському народові. Сказав. А що це за прикол з копійками? Типа ти купляєш оружие. Дарити не можна, знаєш? Тобто ти маєш йому дати якісь гроші, а він тобі за це, Ну, наоборот, він оружие, а ти бабки йому. бо не можна просто так? Ні, ще години. Ну як тут. Як кошенят даже то купляєш, ти по-любому копійку должен додати, ну, типа, щоб прожилось, блядь. А це типа, щоб нікого не заїбав з нього. Ну я так образно просто. Є традиція, що Він ілі йшов щось, от Зеленопілля, що в сторону йшов, чи Курдюмовку він йшов, ну, він со сторони, коротше, хотів Так, вийти через поля. Іде росіяни. І він там зашкерився біля труб. Там якісь труби, чи бетонні якісь там, ну, коротше, якось бетонні, чи желізні, якісь там були труби, їх там кілька так лежить. І поки ми туди до нього долетіли, він ще там був, а він звук Мавіка, коротше, почув. Ну, Мавік, може, ближе підлетів. І він коротше, в неї заліз. А там чуть вкопан. Я не змог цей маневр зробити, щоб вилетіти, коротше, пропом взорвався прямо на виході. Так пролетів би її повністю. І що відбувалося в той момент в бліндажі? Крики. Крики, так? Да, круто. А як на брусері теж тоді, як штурм вже якраз тоді був. А, це вас тоді не було? Ні, не був. Я хочу щиро побажати, щоб ви їм користувалися тільки в тірі. Дуже українського народу. Вітаю з народом. Дякую. На базі вашої кандидатури прийнято рішення створити перший підрозділ в структурі Державної прикордонної служби. Це прикордонна кандидатура швидкого реагування, розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. Знаю вашу професійність, майстерність, тому розраховуємо на швидкі результати, на те, що все ж таки щодня хороших росіян буде більше. Ти фотографуєш, а тобі знімають. Я думаю, це як мінімум вичистити передній край по всім комендатурам, так як він вичищений в мене від піхоти, щоб нормально себе піхота відчувала наша в окопах. Це в першу чергу. А потім вже далі, я думаю, будемо там якісь маленькі змагання між кожним підрозділом, щоб по сотні одиниць техніки, озброєння виносили за місяць. Я думаю, буде це непогано досить таке. Наша задача, щоб росіяни сиділи по норах і взагалі не мали бажання виходити на поверхню, щоб від однієї думки в них кров стила в жилах. Створення умов для контрнаступальних дій, локальних контрнаступальних дій. Щоб можна було це взагалі про це думати. Да, в принципе, можно дергать потихонечку.